Shadura. Uwaga, u czerwonego budynku Shadura Adli, w pustyni Witali Adamańczuk. Zostań! Ready! Go! Pierwszy raund. Пираты. Gracias.
червоному кутку. 1919 року винесло свого народження. Чемпіон України, Чернігівської області, зараз боксує перед вами. І у синьому кутку його супротивник Віталій Адаманчук. 2001 року народження, чемпіон, фіналіст чемпіонату України 15-16 років. Він з Київської області, з міста Бородянка. І зараз спортсмени готуються до другого раунду. Всього три раунди інформації. Три хвилини, три раунди, хвилини та добро. Second round. Ready? Go! Thank you.
Спокойной